Прем'єр Британії лобіює призначення УОЛЕС на пост генсека НАТО за Телеграф. З інформацією видання, прем'єр Великобританії Ріші Сунак скористається своєю поїздкою до Вашингтона цього тижня, щоб спонукати президента США Джо Байдена підтримати міністра оборони Британії Бена Уолеса як претендента на пост генсека НАТО. Як зазначає за Телеграф, УОЛЕС популярний у США завдяки його центральній ролі у створенні міжнародної коаліції підтримки України.